Мета законопроекту, як зазначають автори, а це Кабінет міністрів України, це правове врегулювання особливостей надання земельних ділянок під автомобільні дороги і вирішення неврегульованих на сьогодні проблем встановлення охоронних зон автомобільних доріг, погодження місць розташування об'єктів. Значить, угода про асоціацію між Україною і Євросоюзом передбачає зобов'язання щодо імплементації 10 актів законодавства Європейського Союзу до глави транспорт, які сприятимуть підвищенню рівня безпеки на автотранспорті. Значить, якщо говорити про політико-правове обґрунтування цього законопроекту, то потрібно зазначити, що правовідносини щодо особливостей надання земельних ділянок під автомобільні дороги і вирішення подібних неврегульованих питань, воно, які є предметом регулювання проекту закону, в Європейському Союзі переважно регулюється на рівні національного законодавства держав-членів. І, власне, тому наш комітет робить тут висновок, експерти нашого комітету, що цей проект закону в цілому не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України. Зважаючи на те, що фактично транспорт – це одне, дороги – це трішечки все ж таки інше, у зв'язку з цим виникає ряд колізій, особливо при новому будівництві, при реконструкції існуючих доріг, а в контексті реформи дорожнього господарства взагалі, коли пройде розмежування повноважень місцевої дороги і дороги загальнодержавного значення, це питання знову стане, але вже в зовсім іншому ракурсі. По суті, ті зміни до законів, що пропонуються, вони розділяють землі дорожнього господарства від земель транспорту, встановлюють загальні основи порядку їх виділення і роботи з ними, і врегульовують питання встановлення охоронних зон автомобільних доріг. Ця практика вже на сьогоднішній день, аналогія існує із землями трубопровідного транспорту і з землями енергетики, ті самі охоронні зони. Тому в контексті реформування дорожнього господарства цей закон є одним із необхідних для врегулювання цих питань, і Державне агентство автомобільних доріг просить його підтримати прийняття його за основу.